Доброго дня, шановні. Зайшла я в кутик до своїх перчиків. Вони бідненькі, вже втомилися, мабуть. Бо тут я все називаю сусіди-сусіди, то ви не подумайте, що то сусіди, які живуть у нас поряд. Це я сусідами називаю слимачки, там якісь, як їх, жаби тут стрибають, гусенички, пташки. Ну, сусіди на планеті Земля. Так що не подумайте, що це у нас такі сусіди погані. Сусіди в нас дуже гарні. А покажу вам зараз ще ось оцю красоту. Бачите, у ведрі я маю перці. І гарні. Ось це вже почервонів. Скільки тут перчиків? 4, один я зняла, 5 перчиків на стеблі. Ну нічого, зато цей, дивіться, це оце шоколадний називається. Ось він дозрів, я хотіла знати, який він. Ось, є на ньому перчиків доволі. Ось. Це теж ось почервоніло там є. Зараз, може, я достану, що він. Ой, гарний. Зараз. О. Який довгенький, гарний. Ну, не один, він тут 2, 4, 6, 8 перчиків.